Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Зараз хочу вам зняти огляд магазину Фула. Це недорогий одяг. Написали підписники, попросила. Я думаю, що можливо всім буде цікаво, щоб ви приблизно знали дещо. І ще два магазини я зняла на канал Juliana Home. Можете туди зайти подивитися, щоб порівняти собі ціни. Фула. 30 лір. На знижечках такі маєчки. До вибору, до кольору. Ну, це синтетика, вже я б не радила. А такі простенькі, в принципі, навіть можна і одягнути, кудись піти. Йдемо всередину, тому що на вулиці така спека, це просто. Я не знаю, що це робиться. Літо, Юля, літо. Це називається літо. 40 лір. Так. Також 30 лір і 40. Шорт. Так, це шорти. Такі. Кстати, прикольні шорти. Ой, ну все, дівчата, ну це треба брати, це ясно. Золоті шорти вдягнула, і всі наречені твої. До речі, це схожі, я купувала в... Вони ж, розумієте, вони беруть різні марки, але одні ті самі марки в різні магазини. Тому повторюється. 30 лір такі, 30, 40, 30, 20 взагалі лір. І такі шортки. Йдемо всередину під кондиціонер. Ой, краса. Так, зачекайте, ми десь це вже бачили. 100 лір. Модалайн. Так, оці самі сукні ми бачили, Модалайн. І така сама ціна. Будете знати. Яка в нас футболка. Чудова. 50 лір. Ну, таке щось синтетичне трішки, але не сильно. Навіть можна носити. Нью-Йорк. 50 лір. Ще футболки десь приблизно в такій ціні. Джинси. Десь зараз треба сукні дивитися. 70 лір. Пішло. 100 лір. Тобто є щось і в таку ціну, а це... Перепрошую, це разом, це шорти з футболками. Разом. Ну, молодці, так зробили, знаєте. Хочеш, не хочеш, а треба брати. Якщо щось сподобалося. Так. 50 лі шорти, 80. Ну, такі 50, я думаю. Вони такі никакі, знаєте. Одягнув і форму не тримає взагалі. Є, що дуже гарну форму тримає. Все в спортивному стилі такому, по 40 лір. На джинси 200 лір, 40-50. Так, йдемо напевно на другий поверх, тому що тут я бачу все спортивне абсолютно. Футболки 60 лір. Штанці, це щось таке кольорове. І... 30 лів взагалі. Тобто бачите, да? 50, оп, 30 вже. Пішло. Тут, до речі, лише жіноче вбрання. Ну, я дивлюся, що тут так повеселіше. Такі навіть моделі непогані. 180 лір. Це я бачу, що простеньке. Не дуже буде спекотно. 200 лір. 79, 99, 60, 100. Це не знаю, що за самовар такий має бути, хоча якість непогана, до речі. 80. Тут дивіться, які різнокольорові. Ну, така тканинка. 180. Цікаво, що тканина різна. На одному цьому висить, а якість відрізняється 200 лір. Шик Ельбісен, типа. Шик, ну, в принципі, так і перекладається, 200 лір. Непогані. От такі кольори тут. Мамочка, от тут зробили. Мені здається, тут навіть прикольно, можна вибрати щось. Таке до вибору, до кольору на всіх. 80 лір, 200 лір. Тут мені здається, знаєте, навіть не від пошиву. Тут чисто йде ціна від якості тканини. 150. Якщо воно синтетика, ну воно, в принципі, це синтетика з подкладкою. 200 лір. Все,
бусы, девчата, если такие бусы, надо брать. Просто с такими бусами надо брать. И все равно какая цена. 160 лир, чтобы ты была здорова. Куда же ты с такими бусами пойдешь? И что с кольцом обручальным, понимаете? О, жовті кіптарики. Так он намалює ще синє і буде прапор України. 35 лір. А на оптовому воно чи 12, чи 20. Такі кіптарики. 300 лір. Ой, ця сукня, мені здається, вже який рік, чесно. Правда, я на цьому магазині не бачила. 160 лір. Було таке в... Все, забула, як називається той магазин. Гараж, по-моєму. 30 лір. О, які ромашки. А я четвертую сорвала. Це мені теж здається було якогось року, 130 лір. Ну, правильно, чому мають викидати? Хай буде. А комусь підійде. Це просто таке біленьке собі щось. Зараз поміряла кепку, мені не сподобалося. Дуже великий козирьок і плюс вона тепла. Тобто не така тоненька тканинка, а так, що голова буде взриватися. Гарний колір, 130 лір. Ой, який тут кондиціонер кльовий. Ось такі 200 лір. Тут більше все такі суконь можна знайти. Так, джинси 170, коротше 180-200 лір. Все, мода на помаранчеве 80 лір. Так. Тут такі, ну ні, не всюди, Юля, ми таке не бачили з тобою, не треба. Не треба придумувати, є прикольні речі. Ну, правда, ці камінці 80 літ. Я таке, знаєте, не дуже полюбляю, тому що один випав і все. Ти як придурок ходиш без одного камінця. 60 літ. Плюс все-таки камінці це мені на сцену. На будній день щось 300 літ. Оце десь я бачила. Бачите, внизу спідничка така. Три яруса. А тут топічок. І дуже, дуже тоненький. Таке, знаєте, натуральне. Гарна якість. 280 літ. Оце гарна якість. Бачите, навіть фулі є. Те, що ну, синтетика, синтетика, що краще не брати. А є таке. Це я не знаю, що за тканина. 80 лір. 110 лір такі шорти. Ок, до речі, сам пошив мені не дуже, але тканина класна. Така простенька, простенька взагалі. 160 лір. Ще один поверх. 110 лір така сукня. Ну і подібні. Тільки інші кольори. До речі, простенькі взагалі. Є тут гарна якість тканини. Нам, правда, буде тупорчити, але яка різниця? Головне, щоб не спокотно було. Так, таким 200 лір, таким це. Разом, я так зрозуміла, сорочка і футболочка. Ті-шорт. Тут я бачу якісь сукні. Ні. Це якийсь така, ніби халат. Бачите? Напевно, на пляж. Без ціни, ребята. Все, не знаю. Хлопці і дівчата тут без ціни. 300 лір піджак. Бачите, вже затяжки. І 300 лір за що? 180. Так. 170 лір. Ми бачите, такі джинси білі внизу. Мені не подобається ця вишивка. Такі раніше гарні вишивки робили, то щось 70 лір, 150. Це парити буде так, що мама не горюй. 200 лір. Це теж воно синтетика, щось під підкладкою, так 150. До речі, це не без підкладки і воно не є синтетичне. Я розумію, що трішечки перебор з кольорами, але ну, хтось любить таке. Ой, мамочка,
Ой, артисти. Це що тут таке 180 літ, але зате просте. В принципі, треба одягати, знаєте, на кожну людину по-різному дивиться. 230 літ сорочка. Штанці по 70 літ, по 80. 130 лір. Бачите, червоним на турецьку ніч. Усі готуються. 130 лір. 70, 90. Ти щось, я не знаю, що це за пошив такий. Без, нормальний не можна пошити, так? Коротше, навіть якщо 80 лір штанці, обов'язково перевіряйте, як пошито. Тут не, там неправильно було. 50-60. Я чомусь підозрюю, що тут всі так штанці пошиті. Якби не заморачувалися, вперед, зад, яка різниця. Головне продати. 150. Ні, є хороші моделі. Якісь. Так. Тут непогана якість, навіть дуже непогана. Трикотаж такий. Тільки ціни нема. Так. 100 лір. Ой, ну це взагалі синтетика. Тож вони можуть зробити все натурально. Вони може не хочуть бути натурально, тому що воно мнеться. Прикольно. І там теж цікаві. 109. Якщо вам сподобався огляд магазину Фула, ставте вподобайлик, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Мені буде дуже приємно. Ну і розповідайте своїм друзям, близьким, знайомим. Хтось буде сюди приїжджати, щоб знати. Можливо, вам ні, Юля, це взагалі не те, що ми хочемо. Все. Ви собі зекономили час і не пішли дивитися лишній один магазин. Тому що ну, в мене є час, так, я можу три магазини пройти за день. А якщо люди приїжджають в відпустку, так, в них приходиться обходити по декілька магазинів за день, і під кінець голова вже просто квадратна. Тому дивіться відео, звичайно, і собі помічайте, підходить вам це чи ні. Цілую вам гарного дня, всім бажаю. Цілую вас, бажаю всім гарного дня.